Він якось вважав, сюди голова висіла. От ми були подачки раніше, там крайду, по-моєму, обрьовували. Зайшли були, також були значні на двох танках тут кров. Та всюди була кров. Віталій Поліник показує місце, де 31 серпня вбили його тестя. Ту ніч випивало кілька молодиків. Також підійшов до них мій тесть, попросив налити. Але в цю хвилину під'їхав веркалець Василь і почав завдавати нищівних ударів моєму тесті, в результаті чого зранку в нього залишили. Була компанія і веркалець сам безпосередньо залишили тестя мого до ранку. Зранку в 8 годині 1 числа, це було в суботу, знайшла його сестра рідна та мама. За словами Віталія, за деякий час до події тесть позичив у Василя Веркальця 200 гривень і не віддав. У ту ніч, каже підозрюваний, хотів повернути свої кошти, а вбитий не віддавав. Катерина Сухоребська працює продавчиною в магазині, біля якого вбили людину. Про те, що сталося, дізналася вже наступного дня. Каже, вбитий у той день в магазині не був. Він не приходив, я його через вікно бачила, він ніс на четвертій годині передачу дочці, він ніс. І я так подивилася у вікно, дивлюся, Нежний їде, за нього так прозвали. І все, і він пішов в магазин, він не повертав. Не було його взагалі. Тобто до сьомої його не було в магазині? Ні. Тоді сказали, що його десь в другій годині він прийшов, що тут хлопці йшли з бару і десь тут сіли собі пили. Я вже такі слухи чула, що казали. Василь Твердохліб – власник магазину, біля якого сталося вбивство. Саме він вказав слідчому на одного із осіб, що були причетні до трагедії. Надійшов хлопчина, який, я знаю, що він частенько любив там сидіти вечором. Я його взяв, так сказати, на понт. Сказав, чому ти всю ніч не давав мені спати? Він якось цухнувся, я замітив, що нібито він там був. І спитав, чого не давав мені спати. Він не захотів зразу розповідати. Каже, я запитав його ще, а з ким ти там був? Він теж не захотів розповідати. Ну, я зрозумів, що він був. І сказав йому, не хочеш мені розповідати, розповіш, приїдуть з поліції. Сьогодні в Богородчанському районному суді відбулося друге підготовче засідання. На нього з'явилися усі сторони події. Обвинувачений Василь Веркалець спілкуватися з журналістами Суспільного відмовився. Володимир Крижанівський вів справу щодо вбивства Василя Мрічка. Розповідає, що слідство дійшло до висновку, що це було вбивство з необережності. Дане кримінальне провадження було розслідувано в повному обсязі, повідомлено про підозру за матеріалами даного кримінального провадження. Обвинувачено скеровано до суду із обвинувальним актом. Рішення стосовно підозрюваного обвинуваченого буде прийнято Богородчанським районним судом. Володимир Бандура – адвокат потерпілих сім'ї Поліник. Каже, що слідство дійшло хибного висновку. Я вважаю, що в даному випадку не було вбивства з необережності, або мало місце тяжкі тілесні ушкодження, що спричинили смерть потерпілого, або якийсь інший злочин, що так само потягнув за собою смертельні наслідки. Цей висновок зроблено насамперед цього на основі висновків експертизи, хоча ми маємо наміри допитати в судовому засіданні експерта, який проводив цю експертизу, щоб він ніс ясність і пояснив суду, що ж означають ці всі тілесні ушкодження, механізм їх причинення, що саме призвело до смерті. Галина Марійчук, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття.